Мікропластик, частинки розміром менше 5 міліметрів, представляє загрозу для морських та річкових екосистем. Ті, хто живе у водоймах, часто не можуть відрізнити таке сміття від звичної їжі та гине, харчуючись пластиком. Це порушує харчовий ланцюг і в кінцевому підсумку б'є по головним мешканцям водних об'єктів – рибам і птахам. Екологічний стан басейнів Дунаю і Дністра регулярно моніториться країнами, через які протікають ці річки. На даний момент за допомогою пробовідбірника ми вибираємо проби води, які потім ми поміщаємо до холодильника. Проби будуть проходити екстрагування для відправки до лабораторії у Івано-Франківськ. Там будуть визначатися на пріоритетні речовини. У 2019 році кваліфікацію показників якості річкової води розширили з десятка до 45. Також зросла кількість пунктів водозабірних проб – з сотні до тисячі. Ці кроки вивели дослідження води на якісно новий рівень. Ми знайшли в цих водах пестициди, пави, але вони відповідають нормі. Дуже маленькі, незначні величини. І вони вкладаються в нормативи екологічної якості. Аналіз екологічного стану води за новою методикою проводили в Дністрі рік потому. І якщо кількість отруйних хімікатів виявилося в рамках норми, з великим сміттям справи куди гірше. Люди, які в верхній частині Дністра, на його притоках, вони просто використовують річку як смітник. І скидують, і це все пливе в Чорне море. З виловлених в Дністрі пластикових пляшок каякери спорудили човен, щоб дійти на ньому до моря. Маршрут довжиною близько сотні кілометрів пройде по Турунчуку від села Яски до самого гирла Дністра. На вот этом странном средстве плавательном, который собран из мусора непосредственно здесь на реке. Когда мы собирали, мы увидели, что это мусор с Приднестровья, с Молдовы, наш украинский приплывает, конечно, это все, это глобальная проблема, которую надо решать. Однозначно уже доведено, что те люди, которые участвуют в таких акциях, они уже больше после себя, ну, таке не роблять, да. Тому, если даже мы протягом сегодняшнего дня залучимо, да, там, несколько людей, або несколько десятков людей, чи кілька сотень людей з місцевого населення, да, це означає, що наші річки, наша планета стане чистіше. Проблема глобальна головним чином тому, що стосується всіх українських річок без винятку. В Одеській області, крім Дністра, це Дунай, стан якого також моніторять в рамках спільних європейських екопрограм.